шаришь. Когда шаришь про спорт. Краски, тому. Зараз же саме Денон з м'ячем. Втрачають вони на своїй половині поля м'яч. Центр є зліва забігання, але туди ще розвернутись треба. Бугай перехоплює. 2-1 відповідь. Бугай Тахайрудінов. Бугай сам продирається і забуває, друзі, подивіться. Самостійно і дуже ефектно Макар Бугай розібрався в цьому епізоді і на 8-й хвилині виводить свою команду вперед. Дев'ять з половиною хвилин до завершення першого тайму і мінімальну перевагу 1-0. Триває наступ Євробізу, простріл, забиває Макар Бугай і другий м'яч для своєї команди. Максим Синиця від... Як фамілія, хто голівує дав? Блін, от ви вдвоєм, Євробіз. Винен, Денон, іде грати п'ятого польового. Чесно кажучи, особисто для мене не дуже зрозуміле рішення. Простріл. Спрощує задачу своїм опонентам. Ми подивимося, можливо, вони зможуть вижати якийсь позитив з цього свого рішення, але, вочевидь, не зараз, адже Макар Бугай обікрав саме п'ятого польового і спокійнісінько. На 16-й хвилині зустрічає Бугай Макара. Помогти прикрасу настає трибуна користувати Євробіз. Спокійнісінько. Котить м'яч у порожні ворота. Макар Бугай забезпечує своїй команді перевагу у 3 м'ячі. Ось знову він з м'ячем ліворуч. Іванов. Простріл. Після прострілу все ж того Іванова не зумів вже майже порожні ворота влучити. Удар! Нарешті бачимо, Євробіз не цурається йти високий пресинг біля чужих воріт. Спробувати відібрати цей м'яч, щоправда, спроба не вдала. Денон пробиває, забиває. Забиває перший м'яч. Денон, один відіграли. На першому таймі хвилин за 5 до завершення почали вони грати 5 польових, і це, в принципі, п'ят зараз, друзі, подивіться, забиває саме п'ятий польовий гравець. Забиває другий м'яч. Удар! І в свого ж влучає Макаєва на добиванні! На добиванні першим виявився Олександр Саржевський, він... Олександр Саржевський робить рахунок 3-3, нічия. Ще два м'ячі. За рахунок цього рішення вони забили, то й третє. Ні, на цей раз не наважиться вже Іванов на обіграш. Правильно робить Бугай. Поруч з дальньою стійкою м'яч прокотився. Поки що все відкладується. У нас покер 11-го номеру Євробіт. Шаманов. Поперек не точно, ворота порожні. І рятує зараз поперечка. Ну а Макар Бугай знову порожні ворота. Не перший раз вже ці зустрічі забиває. На 31-й хвилині зустрічі Макар Бугай. Оборонює покер, рахунок теж. Євробіз з м'ячем, не важливо, Денон одразу там починає пресингувати. Боротьба в центрі поля. Залишається Денон з м'ячем, одного, другого проходить, пробиває, добиває. З двох спроб Максим Руденко не зумів все ж таки донести, доштовхати м'яч до воріт, та зараз зумів. Обійшлося для Євробізу в цьому епізоді з лінії воріт, а в цьому вже не обходиться. 4-4. Олександр Сержевський забиває. Макаєв, дотик непогано, можна пробивати. 2-3. 3-2, перепрошую, просто бити. Ні, залишає м'яч. Зараз удари небезпечні. Повертаємося ми на завершальні 15 секунд. Бугай, розвертатися треба. Заблоковано цей удар.
Останні секунди, Хайрудинов пробуває, довго не рятує, воно добивати треба, забиває! Забиває Євробіз на останній секунді, п'ятий м'яч, ось так перемога. Ось так результат, друзі. Вітаємо Євробіз із продовженням переможної серії до 5 матчів. Ну, а Динон не засмуглядали сьогодні гідно. 5-4 на користь команди Євробіз. Матч завершено. Шаришь. Когда шаришь про спорт.